Розділ тридцять перший ПРО ТЕ, як панта Грюель прибув на острів Папоманію. Мандрівники пливли день, пливли ніч, а вранці побачили благословенний острів Папоманію. Тільки но вони кинули якір, як до пантагрюелевого корабля підплив човен. У якому сиділо чотири чоловіки. Один був одягнений як чернець, але в закаляних чоботах і сам брудний, мов свиня, другий, убраний соколіничим, зловецькою рукавицею на руці і з пташиним опудалом на пальці. Третій, схожий на судочинця, тримав у руках торбу, напхану паперами. Певно, доносами, наклепами, скаргами, повістками. Четвертий, у гарних полотняних штанях. На поясі у нього висіли корзина і ніж. Геть чисто орлеанський виноградар. Підпливши до таламеги, ці, що сиділи в човні, гукнули Шановні мандрівники, ви бачили його? Ви його бачили? Кого? спитав Пантагрюель. Його самого. в один голос відповіли остров'яни. А що він за один? обізвався брат Жан. Смертю бичачою присягаюсь, я порішу його враз. Він гадав, що йдеться про якогось біглого розбійника чи святотатця. Як? вражено вигукнули всі четверо. Ви не знаєте єдиного. Високоповажні добрудії, мовив епістемон. Ми знати не знаємо, про кого ви говорите. Поясніть, коли ваша ласка. Ми говоримо про сущого, відповіли ті. Ви бачили його? Сущий це бог. Так твердять наші богослови, сказав Пантегрюель. — Ми, звичайно, не бачили його. Та його людськими очима не побачиш? Ні, йдеться не про Всевишнього, не про того бога, що на небі, заперечили папомани. Йдеться про бога, який живе на землі, його. Ви коли небудь бачили? Як це трьох? щодовано перепитали папомани. В святих декреталіях мовиться, що папа може бути тільки один. Так воно й є. Я бачив не трьох разом, а спершу одного, потім другого, потім третього, пояснив панург. Отричі. О, чотири о десять разів благословенні люди! в невимовному захваті вигукнули папомани. Ласкаво просимо! Ви наші найдорожчі, найлюбіші гості. Папомани попадали перед мандрівниками на коліна і хотіли були поцілувати їхні ноги, та ті не дали. Пан Тагрюель сказав, що ноги. Подобає цілувати тільки папі. Отож, коли папа навідає острів папоманію, вони припадуть йому до ніг. О, якщо нас ущасливить своєю появою його найвища, найсвітліша превелебність, ми влаштуємо гідну зустріч. вигукнули папомани. Пантегрюель тихенько спитав у човняра, хто ці люди. Той сказав, що це представники чотирьох станів населення, яке живе на острові, і додав, що коли ми бачили живого папу, то нас тут прийматимуть напрочуд гостинно. Пантеґуєль переказав це панургові, і той дуже зрадів Нарешті, нарешті я матиму хоч якусь користь від того, що бачив пап!» – вигукнув він. Не встигли мандрівники ступити на землю. Як назустріч їм вийшов урочистий похід папоманів, чоловіків, жінок і дітей. Ці четверо папоманів, що припливли до кораблів на човні, тричі крикнули Вони його бачили, вони його бачили, вони його бачили. О, щасливі люди, о, люди щасливі безмірно! залунало у відповідь. Захоплені вигуки. Не вщухали із чверть години. А потім до гавані прибув магістр тамтешньої школи з навчителями і школярами, і він одразу заходився шмагати школярів різками. Такий звичай є і в Парижі. Коли за вироком суду вішають злочинця, на майдан приводять дітей і добряче їх шмагають, щоб у тих назавжди закарбувалося в пам'яті, як жорстоко карають злодіїв і душогубців. Однак Пантагрюель, побачивши, що б'ють дітей, дуже розгнівався і мовив Прошу не бити дітей. Як не перестанете, ми зараз же повернемось на кораблі і попливемо з вашого острова. Почувши Пантагрюелів голос, папомани вклякли на місці з великого дива, адже вони ніколи не чули такого гуку. Невже всі хто сподобався бачити папу? Стають такими велетами і розмовляють так гучно, обізвався перегодом якийсь однорукий горбань. горбань. То шкода, що я не бачив його. Я теж би виріс і був би такий, як наш високошанований гість. Нарешті з'явився правитель папоманії єпископ Гоменац. Він їхав верхи на незасідланому мулові під зеленою попоною, а за ним. Його почет з хрестами, знаменами, корогвами, кропильницями, смолоскипами. Привітавшись з мандрівниками, гоменат заявив, що підденці його ждуть, не діждуться, поки божестий папа ущасливить їх своїми відвідинами. Але й тим прибульцям, що бачили папу, буде від них папоманів найшанобливіша шана, найпричайніші. 32. Про те, Проте Гоминац, єпископ Папоманський, показав мандрівникам з неба в палії декреталії. Гоминац звернувся до нас з такою мовою. Священні наші декреталії радять і вилять нам відвідувати спершу храм Божий, а тоді вже шинок. Отже, ходімо до церкви, а потім. Трапезувати. Ну, то ви, ваше привелебності, йдіть а ми слідом за вами, сказав Браджан. Ви говорите як справжній християнин. На мою душу зійшла благодать, тож я й обідатиму з більшою охотою чудово зустріти гарну людину. Над церковними дверима. Пан Тагрюель та його друзі побачили величезну книгу, оздоблену діамантами і самоцвітами. Книга висіла на двох золотих ланцюгах, прикутих до склепіння. Це були декреталії. Мандрівники замилувалися книгою. Пан Тагрюель доторкнувся до неї. Адже він був велетенського зросту і навіть погортав сторінки. Згодом він казав, що, коли торкнувся декреталій, Руки в нього якось дивно засвербіли і йому закортіло затопити в пику комусь і священнослужителів, навіть не одному, а кільком. Любі і шановні гостоньки. Ці декреталії написано руками ангелів, урочисто виголосив гоминац. Та ви, певно, в це не повірите. Так щось не дуже віриться, кивнув головою панурк. А про те, це щира правда. вигукнув гоминаць. Декреталії впали з неба, так, самісінького неба. І ви, ті, що бачили папу, можете милуватися ними скільки схочете навіть більше. Якщо забажаєте, вам дозволяється прикластися до них. Проте. Згідно із заведеними правилами, перед цим належить три дні постити і дістати відпуст всіх гріхів. Так пишеться у знебавпалих декреталіях. Знаєте, ваша привелебносте, – мовив панург, – як по правді, то ми вже бачили декреталії без ліку і на папері, і на пергаменці, і друкованих, і від руки писаних. Та навіщо завдавати вам зайвого клопоту? Ні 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 ні. Таких декреталій, ангелами написаних ви ще не бачили, палко заперечив Гоминац. Тільки наші декреталі справжні. Решта списані з них, та й годі. Я буду дуже щасливий прислужитися вам. Скажіть, чи згодні ви три дні постити? І висповідатися. Висповідатися можна, відповів панурк, але постити, як на мене, ні до чого. Ми в морі вже так напостувалися, що павуки нам роти павутинням заснували, а в брата Жана рот мохом поріз, бо він бідолаха довго не ворушив ні губами, ні щелепами. Ну, то ходімо до храму, сказав єпископ Гоменаць. Даруйте мені, що ми не служитимемо літургії, адже звернула вже за полудень, а в божественних декреталіях мовиться, що пополудні велику месу правити не слід. Я можу відправити тільки коротку, без співів і без причастя. І навіщо ото правити месу? Ой, з досадою мовив брат Жан. Тут у черві, мову, порожні порожнє а він месу, месу. Якби я попоїв та винця сьорбнути зміг, то допоміг би йому. Відправивши месу, гоменац. Дістав із скриньки в'язку ключів, одімкнув тридцять два замки, що висіли на загратованому вікні, під вівтарем, розсунув пурпурову завісу і показав Пантагрюелеві та його друзям портрет якогось добродія, намальований не дуже вправною рукою. Як ви гадаєте, хто це? спитав він. Схоже, що папа, відповів Пантагрюель. Одіж на ньому, наче папська і тіара. Ваша правда, урочисто мовив гоминац. Це портрет нашого земного бога, найзаповітніше наше бажання побачити його коли-небудь у нас на острові. О, сподівана, о, омріяна година! А ви, вельми шановні мандрівники, Незрівнянні щасливці, ви увіч бачили земного Бога, наймилосерднішого з усіх богів, о, досить тільки глянути на портрет, і вам відпустяться всі гріхи, і ті, які у вас на пам'яті, і ті, які давно пішли в забуття. Ми насмірюємося дивитися на цей портрет. Тільки. У великі свята. Дивно мені, що цей образ так недосконало намальований, має божественну силу, відпускає гріхи, зауважив Пантагрюель. Братжан і епістемон підтакнули Пантагрюелеві, а Панург мовив. Я ж казав вам, що бачив трьох пап. Цей портрет не схожий на жодного з них. Щоправда, одного папу я бачив в шоломі і в Перській тярі. Він саме вів жорстоку і запеклу війну. «Та що війна з єретиками, бунтівниками і непокірними протестантами, заперечив Гоминац. Священні декреталії не тільки дозволяють і благословляють такі війни, а й наказують вести їх. Папа повинен вогнем і мечем. Упокорювати імператорів, королів, герцогів, князів і цілі республіки, якщо вони бодай на Дещицю відступлять від того, що він, папа, наказує. Він повинен відбирати у них всю маєтність королівства, виганяти їх, проклинати і не тільки карати на смерть тіла їхні та тіла чад і домочадців, а й душі їхні ввергати у пекло. Воно то так, мовив панур. Але ж ви не єретики? Ви всі як один християни, хіба ж ні? Свята правда. Розділ 33. ПРО ТЕ, які чудеса творять з неба впалі декреталії. Поки Гоминац справив месу, троє дзвонарів ходили по церкві з тацями в руках і зверталися до парафіян пожертвуйте на користь щасливців, які бачили його у віч. І всі кидали на таці гроші. Коли гоменац виходив із церкви, Йому піднесли ці гроші, він сказав мандрівникам, що на пожертвування влаштує розкішну учту, і справді, їх пригостили чудово. Сидячи за столом, я примітив дві цікаві речі хоч би яке м'ясово подавали косулька, плунів, голубів, зайців, кролів, індиків, свинину, телятину чи баранину, все було начинено добрячим фаршем. Ні доти, ні опісля я такого не куштував. А прислуговували нам гарненькі дівчатка, такі кучеряві білявочки у легких білих сукнях. Їхні кучері були переплетені шовковими стрічками, обмаяні трояндами, гвоздиками, флердоранжем, майораном, кропом. Принісши страви, дівчата заспівали пісню, в якій уславлялися. При святі декреталії, а потім піднесли кожному з нас по келиху вина, шанобливо при цьому вклонившись. Звеселілий гоменат сказав пантеґрюелеві Шановний добродію п'ю за ваше здоров'я і за вас, наші веливисокі, велеповажні гості. Він вихилив свій келих. І вигукнув О, божественні декреталії! Ви ще дужче усолодили це солодке вино, слава вам, слава! «А вже ж вино добре, обізвався панур, та гоменац, мов би, не почувши, його провадив. О, божественні, ангельські декреталі! Ви, тільки ви ідеал справжнього християнина. Якби не ви. Загинули б усі душі, що блукають тут, у цій юдолі скорботи, душі заховані у тлінні тіла, по коли ж, коли ж нарешті зійде на смертних така благодать, що вони читатимуть, осягатимуть, пізнаватимуть. Тільки вас, о, декреталії, і житимуть тільки за вашими веліннями і приписами. О, тільки тоді на весь світ зійде найвища радість і спокій. Ой, мені дихати нічим. зненацька вигукнув епістимон. Мабуть, переїв вашого папоманського фаршу і підпирає дух забиває. Пустіть мене за столу. Мені треба на свіже повітря. І епістемон? Вибіг із трапезної. А Гоменат справив своєї. О, тоді на землю не падатиме град, не литиме дощ, не хапатиме її в крижані обійми мороз, не шаленітимуть над нею буревії, о, тоді не буде воїн, чвар грабунків, розбійництва й здирництва. Хіба тільки клятих єретиків вигублювати будуть. О тоді весь рід людський раюватиме. О, хто з нас, читаючи ці неоціненні, присвяті, прибожественні декреталі, дай рядок з них не відчував, як серце його спалахує вогнем неземної любові і співчуття до ближнього. Чия душа не сповнювалася щастям. О, велике віровчення! О дорогоцінна нагука, о божественні напучування, увічнені в дивних параграфах безсмертних декреталій. Оце златоуст!» – вигукнув панурк. Ну і чеше, ну й чеше, краще, ніж пописаному. А втім, ну, я не йму йому віри. Якось я прочитав один розділ із декреталій, то мене такі кольки взяли, що подумав незабаром. По душі моїй задзвонять. Ха ха ха. -ха" – засміявся Гуменац. Певно, ви тоді мали на душі якийсь смертний гріх. Та начебто ні, поміркувавши хвилинку, відповів панурк. А коли був якийсь гріх, то декреталії тут ні до чого. І мені дещо розказували про декреталії, підхопив Евдемон. Один аптекар із Манса, Франсуа корню його звали. Так от. Він загорнув своє зілля в листки, видерці із старих декреталій, і геть усе, що він туди насипав, ладан, перець, віск, шафран, ревень, гвоздика кориця. Тої ж миті загнило, засмерділося. А в Парижі був такий собі кравець гроньє, повів мову Карпалів. То він, старі декреталії, пускав на викройки. І що ви думаєте? Одяг, що його шив гроньє, по тих викройках нікуди не годився ні мантії, ні плащі, ні камзоли, ні каптани, ні спідниці, ні накидки, ні фіжми. Приміром, кроїв гроньє каптан, а виходив капелюх. Кроїв плащ, а виходили штани. Кроїв камзол, а виходило щось схоже на балдахін. Кроїв мантію, а виходив чобіт. Навіть сковороду. Каштани смажити якось пошив замість манті. Отож кінець кінцем бідолаху потягли до суду і примусили відшкодувати збитки. Уявіть собі, скільки краму він зіпсував. Тепер живе в злитнях. З голоду в кулак свище. І його постигла божа кара, зауважив гоминаць. Чи ж таке видано святі декреталії на викройки пускати? А в каюзаку, яка дивна пригода з декреталіями сталася, стряв розмову гімнаст. Сеньорові Детісаку і віконтові делозену. Забаглося постріляти з лука. Слуга роздер старі декреталії і наробив з них мішеней. І чудесія жодна стріла не влучила в мішень. Старший слуга який споглядав стрільбу, потім божився, що бачив на власні очі, як стріли біля самісінької мішені раптом відскакували вбік, мало не на туазу, і летіли аж до пекарні. Згинути мені отут на місці, коли я брешу. Тоди. То диво, загорлав Гоминац. Ваше здоров'я, шановні гостоньки, я маю вас за найсправдишніх християн. Слушко, вина. При цих його словах, дівчата, що прислуговували за столом, пирхнули. Брат Жан і собі пирхнув, так, наче кінь, заєржав. Ваш сеньоре. Де Тісака, провадив гімнаст. Здогадався, що тут пущено якусь ману. Він загадав слузі зробити нові мішені і звичайного паперу. Той послухався, і всі стріли стали влучати точнісінько в ціль. Як уже зайшла мова про декреталії, то й в мене є що розповісти, обізвався різотом. Жан делів, мій ландеруський приятель, саме женився». Весільний бенкет був дуже пишний. Після вечері ми грали фарси, комедії, танцювали маврітанські танці з бубнами і бубонцями, а потім прийшли переряджені в машкарах. Ми собі химерно повбиралися, причепили бороди зі скойок та мушлів, тільки машкар у нас не було. То ми роздерли старі декреталі і зробили з них машкари. Затулили тими машкарами обличчя і веселилися далі. А коли познімали машкари, ледве глузду не позбулися від жаху. Того короста обсипала, у того гнояки нарвали, того схопила віспа, того краснуха, в одного зуби випали, то всі йому заздрили, мовляв, легко відбувся. Отак ні сіло, ні впало, всіх нас спотворило. Та й люті ж болячки були і довго гоїлись. Диво, диво. знову крикнув гоминац. І таке ще, пригадую, вів далі різотом. Сестри мої, Катрін та Рене, поклали якось у декреталії, книжка була товста в грубій оправі з цупкими сторінками, свої щойно випрані комірці, манжети й чепчики, щоб випрасувалися. То знаєте. Бог тому свідок. Стривайте, стривайте, перепинив різотома гоминаць. Це ви про якого бога? Бог один, відповів різотом. То на небі, а я питаю про нашого земного бога. Хіба в нас немає земного бога? А про нього я справді забув. Ну, то бог земний, себто папа, тому свідок. Що комірці, манжети і чепчики моїх сестер, полежавши в декреталіях. Стали чорними, мов мішок сажотру. Не дарма ж у пісні співається, сказав Браджан, що відтоді, як декрет. Доповнили декреталіями зла в світі побільшало. А мені, видається, чудом інше, мовив Пантегрюель. Як це папа з допомогою своїх декреталій гребе щороку з Франції стільки золота? Чотириста тисяч золотих дукатів коли не більше. Так, це чималі гроші, кивнув головою Гоминац. Та коли згадати, що Франція єдина країна, яка годує римську курію, це ще й небагато. Проте, скажіть мені, де ще є, або бодай одна така книга філософська, медична, юридична, математична, історична, або якийсь роман, або поема, або вірші, або, прости мене, господи, якась священна книга? Котра наче той магніт притягала б до себе стільки золота. Нема такої. А кляті єретики нехтують не її, тож їх треба палити, топити, вішати, четвертувати, колесувати, рубати, саджати на кіл, бо ці декретало ненависники гірші за всіх злодіїв, за душогубців, за батьковбивць разом взятих. Друзі, я вас заклинаю. Я благаю вас, якщо хочете бути щирими християнами, вірте тільки в те, що прочитаєте в декреталіях. Думайте тільки про те, що написано в декреталіях. Робіть тільки те, що радять і наказують декреталії. З неба впалі, пресвяті, пребожественні декреталії. Тоді до вас прийдуть багатство. Слава й почесті. Всі святобливо схилятимуться перед вами, всі вас боятимуться, бо ж ви присвятили себе, вивченню декреталії, о, декреталії, о, святі з неба впалі декреталії. Вам потрібен мудрий і мужній імператор. Хоробрий відчайдушний воєвода, який уникає всіх небезпек, усуває всі перепони, перемагає у всіх битвах. Візьміть декретиста. «Тю, Я хотів сказати декреталіста!» Оце помилився на слові. вигукнув епістемон. Вам потрібен вождь? Який за мирних часів владарював би в королівстві імперії, монархії, республіці так, щоб і церква, і сенат, і багаті, і бідні жили в злагоді, приязні, доброчинності і благочестості? То шукайте декреталіста. Чому, скажіть мені, в багатьох країнах народ бунтує? Слуги тільки й знають, що черево напихати, посиденьки та сміхи справляти, а школярі. Ледарюєте з нічев казяться, тому що правителі цих країн, дворецькі вчителі, не належать до декреталістів. Хто заклав підвалене життя в обителях, монастирях та аббатствах? Хто нині підтримує та годує чесних послушників, які від ранку й до вечора, від вечора й до ранку молять Господа врятувати світ від погибелі? Благають його не ввергати знову в дочасний хаос. Священні декреталії. Хто б дарував божественний, апостоличний папський престол такою могутньою силою, що перед ним схиляються споконвіку і понині імператори, самодержці, королі, володарі всього світу. Хочуть вони цього чи не хочуть, залежать вони тільки від нього ним тримаються, ним коронуються, на нього спираються і тільки для того, щоб до ніг його припасти, та божественний черевик його поцілувати, приїздять у Рим. Благословенні. З неба впалі декреталії. Звірю вам іще одну таємницю. На гербах ваших університетів зображено велику книгу. Ви, я певен, це помітили. Як гадаєте, що то за книга? «Що до мене, я не знаю, відповів Пантагрюель. Я до цієї книги не зазирав. Певно, й друзі мої теж її не гортали. То що б ви знали, це декреталії? Якби не вони. То пішли б на нівець усі університетські привілеї, а ви і не здогадувалися. Гоминац зайшовся гучним реготом, аж. Його... Якщо ви шануватимете декреталії, то будете щасливі. Але затямте іще ось що щастя, блаженство чекає вас і в царстві небесному. Ключі ж від цього царства в руках нашого земного бога, папи. О, всеблагий Боже, ти. Перед яким я падаю ницьма, якому день і ніч молюся, ти, якого я ще не бачив, уласкав нас милостями своїми. Віднині навіки вічні. І хай за твоїм велінням у нас завжди буде рясно цих найсолодших плодів богомислення, цих найчудовніших індульгенцій. Щоб біси не схопили грішні наші душі, і щоб грізне жерло пекла не поглинуло нас. Тобі це до снаги, пребожести наш папа. І Ігоминас залився слізьми, цілуючи великі пальці рук, складені хрестом, а після цього б'ючи себе в груди. Епістемон, брат Жани Панург, Затулилися серветками, вдаючи, ніби і вони плачуть, і стали витирати очі. Дівчата тим часом принесли келихи з вином, варення й фрукти. Особливо гарні, здорові, присолодкі соковиці були гроші. Незабаром всі знову повеселішали. Вставши з за столу, Пантагрюель та його друзі попрощалися з Гоминацем та папоманами. І пообіцяли, що за їхню гостинність віддячить коли будуть в Римі, підуть до папи і благатимуть, щоб він найближчим часом відвідав острів папоманію. Потім добрий Пантагрюель подарував Гоминацеві дев'ять відрізів золотої парчі на завісу до надвівтарного вікна, і звелів насипати золотих в скриньку на пожежі. Розділ 34 Про Проте як Пантеґрюель побував на острові Месера Гастера, першого в світі магістра наук та мистецтв. По кількох днях плавання наші мандрівники кинули якір біля острова Месера Гастера. Це був незвичайний острів нічого подібного вони досі не бачили. Він височів над морем. Мов би велетенська, неймовірно крута скеля, майже як неприступна гора в дофіне, та гора має форму гарбуза, і ніхто не міг на неї вилізти, крім Доаяна начальника артилерії за короля Карла Восьмого. Проте Пантагрюель та його друзі, хоч і упріли добряче, видерлися на вершину. І там їхнім очам відкрився чудовий краєвид. Бояли зелені сади, слалися родючі лани, велися блакитними і срібними стрічками потоки і струмки, рай земний, та й годі. Володарем цього острова був месер Гастер, найперший в світі магістр наук і мистецтв. Ви гадаєте, що найпершим магістром наук та мистецтв був вогонь? Помиляєтесь. Ви гадаєте, що першим винахідником науки мистецтв був Меркурій, як твердили колись другіди. Помиляєтесь. один сатирик сказав, що магістром геть усіх наук та мистецтв був месер Гастер, і сказав правду: Гастер, месер владний, суворий, жорстокий і невблаганний. Годі щось йому втлумачити, навіяти, довести, в чомусь його переконати. Йому можна тільки коритися, в усьому догоджати. Його можна тільки задобрювати і шанувати. Свої накази він віддає не словами, а на мигах. Все, чого він бажає, що велить, має виконуватися цієї самої миті. Крий Боже, забаритись. Від його повелінь коливається небо і двихтить земля. Волю його належить конше вволювати або померти. Весь світ тільки про те й думає, як піддобритись до месера гастера. Всі на нього працюють як найсумлінніше, як найревніше. Гастер месер вдячний. Він робить світові чимало добра. Адже це він винайшов усі науки і всі мистецтва, всі ремесли і всі знаряддя? Він учить мудрих штук навіть звірів, з воронів, папуг, шпаків. Він робить поетів, з галок і сорок? Поеток, учить їх розмовляти і співати по людському. Орлів, соколів, яструбів, коршунів, диких, вільних, хижих птахів. Він Приручає, а якщо й відпускає політати на вільному просторі, то вони літають, чиряють, шугають за його вилінням. Спускаються на землю, покірно сідають тоді, коли він цього хоче. І все це задля черева. Слонів, левів, носорогів, ведмедів, коней, собак. Він примушує танцювати, грати в м'яча, ходити по линві, бурюкатися, плавати, приносити все, що він загадає. І все, що він загадає, брати, і все це задля черева. Риб і морських, і прісноводних, китів, фізетерів та всяких інших страховищ він піднімає з на морського. Вовків виганяє з лісу ведмедів із барологів, лисиці нір, змій із западин і розколин. І все це задля черева, він невситимий, а в гніві своєму лигає всіх і людей, і тварин, і все це задля черева. А коли вирушає в мандри по світах, гастерова намісниця. Бідність. То хоч би де вона йшла. При дворі цього великого мудреця. Пан Тагрюель та його друзі побачили безліч черевомовців і ще більше обжер. Усі черевомовці були недобрі, лихі ворожбиті, чаклуни. Всі вони заздрили один одному і повсякчас між собою гризлися. Вони придурювалися, що розмовляють не ротом, а черевом, і вводили людей в оману, а брехуни були першорядні. Обжери завжди ходили гуртом. Одні з них були Журуни, жевжики й пустуни, другі сердиті й похмурі відлюдьки, але геть всі несусвітні ледарі. Зроду вони ні до чого рук не прикладали і тільки одним турбувалися як би не спасти з тіла і черево своє не скривдити. Всі носили машкари і таку чудернацьку одіж, що наші мандрівники з великого дива очі повитріщали. Вони вважали месера Гастера великим богом, йому лиш молилися, приносили жертви, служили вірою й правдою, любили й шанували понад усіх та усе. Пантегрюель, дивлячись на них, згадав циклопа Поліфема, який у Евріпіда каже так Я приношу жертви тільки самому собі, богам ніколи та своєму череву, найбільшому з усіх богів. Аж тут забамкали, заколотали дзвони, і всі черевомовці та обжери стали шикуватися в колони. Очолив їх молодий бравий Черевань. Він тримав в руках довгу позолочену палицю з прикріпленим до неї дерев'яним зображенням великого Жируна. Це було справжнє страховисько, гидке і кумедне водночас. Очі в нього були більші за черево, голова більша і ширша за все тіло, щелепи здоровенні, широченні, важенні, а зуби, як лопати. Вони ляскали і клацали так, аж навколо луна розлягалася. Слідом за обжерами та черевомовцями сунула ватага товстих слух. Вони тягли торби, кошики, корзини, мішки, каструлі, казани, миски тарілі. Таці співали гімн на честь великого Жеруна. Вони кидали йому в рот, ковбаси, шинку, солонину, копчені язики, паштети, котлети, свинячу яловичу, баранячу печеню, смажених куріпок, перепілок, тетеруків, рябців, індиків, гусей, качок, курей, кролів, зайців. Буханці, пампушки, городину, ягоди, садовину, лилиюшки, молоко, мед, вино, щоб Жирунові боронь боже горлянка не пересохла. Нарешті урочистий похід проминув месера гастера, свого володаря та повелителя і зник з очей. Пантегрюель почав розпитувати про гастера, і йому розповіли ось що. Гастер винайшов насамперед. Ковальство і землеробство, щоб орати землю, засівати її зерном, збирати врожай і з того годуватися. Потім він винайшов воєнне мистецтво і зброю, щоб захищати зерно, медицину і астрологію та деякі математичні науки, щоб зберігати зерно протягом століть і захищати його від негоди, від диких звірів і від злодіїв. Він винайшов також ручні водяні млини та вітряки. Щоб молоти зерно на борошно, дріжджі, щоб сходило тісто, сіль, щоб тісто було смачніше, вогонь він винайшов, щоб із тіста випікати хліб, годинники, щоб визначати, скільки часу треба пектися хлібові. Далі гастер винайшов вози, фури, баржі, галери, вітрильники, щоб ними перевозити зерно по суходолу, по річках і по морях. Далекі незнані дикі народи стали їсти хліб. Він схрестив коня з ослом і вивів мула, міцну, загартовану, напрочуд невибагливу худобину. щоб зерно, посіяне в землю, не гинуло від посухи, не гнило від дощів, щоб його не вибивав з колосу град, не вивіював вітер і не ламала буря. Гастер винайшов спосіб викликати дощ, коли він був потрібен, і припиняти його, коли потреба минала, вгамовувати вітер і приборкувати бурю. Аж тут його спостигла велика біда. Злодії розбишаки внадилися красти хліб із ланів. Тоді гастер навчився будувати міста, фортеці, замки. Іще одне винайшов гастер мистецтво та спосіб руйнувати і нищити фортеці та замки з допомогою воєнних машин і знарядь тарану і катапульт. А недавно він винайшов гармати, серпентини, кулеврини, бомбарди і василіски, які стріляють залізними, свинцевими, чавунними, мідними і кам'яними ядрами, і вимудрував. Особливий порох, що має величезну вибухову силу, отже далеко випередив оксидраків, які змагали ворога тим, що насилали на нього наглу смерть від блискавки грому, граду, бурі, просто на ратному полі. Гастері винахід нижче вруйнував, вигублював куди більше людей. А ще дужче вражав уяву. Адже один постріл з Василіска валив більше мурів, ніж сто блискавок. Проте сталося так, що гастера якось і самого обложили вороги. Вони зруйнували його фортеці з допомогою пекельних напрочуд потужних машин і забрали зерно і хліб. Тоді гастер винайшов спосіб захищати бастіони, фортечні мури та вали від ядер. Він затримував ці ядра в повітрі. Ось до чого він домудрувався, насипав у жерло бронзової гармати, очищеного від сірки та змішаного з камфорою пороху, запхав туди залізне ядро та двадцять чотири великих шротини круглих і довгастих. Перед жерлом він поставив пажа. А між пажем та гарматою повісив на мотузці, прилаштованій до стовпа, величезний Геркулесів камінь, себто магніт. Потім гастер вистрелив. Ядро і шротини, що вилетіли з силою, якої надав їм очищений порох та камфора, мали б неминуче влучити в пажа і вбити його. Та що ближче підлітали вони до магніту. То більше втрачали силу. Гастер навчився також повертати ядра, пущені ворогом проти нього самого ядра, розділ тридцять п'ятий. Проте як пан Тагрюель приплив на острів дзвінкий, кілька днів мандрівники пливли морем, аж урешті побачили острів. Що ближче вони підпливали до нього, то виразніше чули дзвін і брязкіт. Такий дзвін і брязкіт можна почути на свята в Парижі, в Турі, в Медоні та інших французьких містах. Мабуть, полетів кудись. Бджолиний рій, сказав Пантагрюель. Тож остров'яни, щоб повернути його, принаджують звуками, Гад тятю сковороди в казани в тарелі й миски. А коли мандрівники підпливли зовсім близько до острова, вони почули ще й співи. І з обачності Пантагрюель вирішив спершу підпливти човном до невисокої скелі і висісти там. Під скелею стояла хатина. Їх зустрів невеличкий назріст чоловічок, добродушний, лагідний з вигляду. Це був самітник, звали його Брагібюс. Пантеґрюель спитав, що це за дивні звуки долинають із острова і як він називається. Самітник відповів, що острів називається дзвінки. Що ж до звуків, то мандрівники про все дізнаються згодом, коли висядуть на ньому. Мандрівники сподівалися, що Брагібюс. Запросить їх до обіду і запропонує відпочити з дороги. І самітник такий почастував їх, але в досить незвичайний спосіб. Не давав їсти чотири дні. Він сказав, що інакше їх не пустять на острів, бо там зараз Піст чотирьох пір року, зими весни, літа й осені. Дивно. зауважив панурк. Як на мене, це Піст чотирьох вітрів. Адже. Він самим лише вітром нас нагодує. Невже нам нічого більше робити, як постити? А нам і зовсім це не потрібно. Моєму молитовнику, обізвався братжан, мовиться тільки про три пори. Минулу нинішню і майбутню, а про четверту жодного слова. А може, не про пори року треба говорити, а про часи? Як про часи? То є ще аорист, пояснив епістемон, у греків та римлян. То був вельми досконалий минулий час, а коли він перейшов до нашої непевної, тьмяної і смутної доби, то став непотрібом. Ні, ні, ні. Це час фатальний, сказав самітник, і той, хто не послухається мене і не поститиме, єретик. На вогнище його тоді, на вогнище. Смерті у вогні я не так боюсь, як смерті у воді. вигукнув панурх. Ну що ж, коли вже вам так цього хочеться, ми будемо постити. Хоч, правду кажучи, не дуже вмію я постити і не дуже в цьому тямлю, то хай уже задля господа нашого попостимо. Страшне це було випробування. Першого дня мандрівники терпляче терпіли. Другого пояси позатягали, третього животи їм під ребра підвело, четвертого геть охляли. На п'ятий день пустельник дав їм листа до Едітуса, церковного паламаря, що жив на острові дзвінкому. Це був славний дідуган, лисий, як коліно, рум'яний, як яблуко, з червоним, як вишня, носом. Він люб'язно їх зустрів. А прочитавши в листі, що вони чотири дні постили, нагодував смачним обідом. Далі показав їм острів. Острів був заселений птахами. Едітус розповів, що колись давно на острові жили ситицини. Згодом вони перетворилися на птахів адже все на світі змінюється. Птахи жили в просторих, зручних клітках. Всі вони були великі, гарні, лагідні й спокійні. Але диво дивне. Вони їли, пили, спали, як люди. Колір їхній теж видався мандрівникам дивним. У одних птахів пір'я було біле, у інших. Едітус сказав, що цих птахів називають клірцями, священцями, абацьцями, єпископцями, кардинцями, а одного папцем. А їхніх самок називають клірицями, священицями, абатицями, кардиницями і одну називають папицею. Далі старий розповів Пантеґрюеві та його друзям що ось уже триста років підряд на острів прилітає мать муща святенців, вони забруднюють острів, поїдають пташини харч, чисто тобі трутні в бджолиному рої. На вигляд, святенці огидні, шиї в них скручені, лапи криві, кошлаті, кіхті й животи, як у гарпій. Винищити їх неможливо. Тільки но одного прилітає двадцять чотири. Пан Грюель спитав у Дітуса, чому тут таке розмаїття птахів? А папець тільки один, і папиця тільки одна. Той відповів, що так було споконвіку за велінням зірок, навіть більше. За цим самим велінням одні птахи можуть перетворюватися в інших. Клірців святенців, святенців абаців, абаців-єпископців, єпископців, єпископців кардинців котрий із кардинців може перетворитись у папця, а папець на острові дзвінкому вже ні в кого й не може перетворитися він один єдиний. Так само, як у бджіл, буває одна єдина матка, а в небі світить одне єдине сонце. Щоправда, близько 2760 місяців тому на острові утворилося два папці водночас. Але це обернулося жахливим лихом. Вони нападали один на одного, клювали і роздирали пазурами. Всі птахи взагалі перестали співати, стали німій, мов риби. На острів приїздили імператори, королі, герцоги, маркізи, графи, барони. Вони намагалися розборонити папців, якось їх помирити. Та все було марно. Мир! Настав тільки тоді, як один папець сконав, тобто коли на острові лишився один єдиний папець. Пантеґрюєль спитав, чому птахи безперестанно співають. Едітус показав їм надзвони, які висіли над клітками, і пояснив, що птахи починають співати тоді, коли дзвонять ці дзвони. Хочете, я примушу заспівати он тих клірців, у яких на головах чубки схожі на каптори?» спитав він. Ну, коли ваша на те ласка, відповів Пантегрюель. І дідус подзвонив у дзвін шість разів і ту ж мить злетілася чимала зграя клірців. Всі вони голосно заспівали. А коли у дзвін подзвоню я, злетяться он ті птахи з пір'ям кольору копченого оселедця спитав панург. І чи заспівають вони? «А вже ж!» відповів едітус. Панург подзвонив, і птахи злетілися й заспівали хором, проте голоси в них були хрипкі та немилозвучні. Едітус сказав, що вони їдять саму тільки рибу, як лелеки чи баклани, і що це п'ятий різновид святенців. А незабаром на острів прилетять капуцинці, шостий. Різновид святенців. Вони найпохмуріші, найсердитіші, найхудіші серед усіх птахів, що прилітають на острів. Мені хотілося б знати, звідки беруться клірці? мовив Пантагрюель. Ви казали, що одні птахи перетворюються в інших, то які ж саме перетворюються в клірців? Це птахи перелітні. Вони прибувають до нас із далеких країн, відповів Едітус. Особливо з країн Голоддень і нас зарясно. Клірці прилітають звідти величезними зграями, там є такий звичай. Коли в якомусь вельможному домі народжується багато дітей, байдуже хлопчиків чи дівчаток батькам загрожує зубожіння, адже кожній дитині треба виділити частку спадщини. Я взагалі дивуюся, провадив і дітус, як які ще матері носять їх дев'ять місяців в своєму лоні, адже в домі своєму вони не можуть витерпіти їх не те, що дев'ять, а здебільшого і сім років. Накинувши білий стихар їм просто на сорочечки та зрізавши їм стім'я, скількись там волосинок, вони з молитвами на вустах обертають їх на клірців і спроваджують на наш острів. Клірці летять, проклинаючи своїх родичів. «Країна голодень, величезна, майже безмежна, щоб не згинути з голоду, чи тому, що замало харчу, чи тому, що вони не хочуть опанувати якесь ремесло і вірою і правдою служити чесним людям, чи тому, що скоїли якийсь страшний злочин і бояться заслуженої кари. Клірці летять сюди на готове. Тут ніхто їх не кривдить, не займає, ніяка небезпека їм не загрожує, а головне доброї їжі вдосталь. Клірці прилітають худі, мов сороки, а незабаром стають гладкими, мов бабаки. А додому хоч хтось повертається? спитав Пантерюель. Невже вони не тужать за домівкою? Майже ніхто. Відповів Едітус. – Щоправда, недавно, після деяких затемнень, що сталися за вилінням зірок, знялась ціла зграя, а ми й раді менше на острові залишиться. Перед тим як відлетіти, вони поскидали своє пір'я в кропиву і в терен. Він показав на кубку пір'я, яка лежала в кропиві. Раптом в небі закружляла зграя птахів, яких на цьому острові мандрівники ще не бачили. Було їх двадцять п'ять або й більше, покружлявши у високості, вони посідали на землю. Їхні пір'я прибирало різних кольорів, мов шкіра у хамелеонів, і у всіх під лівим крилом було намальоване коло, яке ділили дві проведені поряд лінії або ж лінія, прямовисна. До прямої. Ці кола різнилися й кольорами. В одних птахів були білі, в інших червоні, ще в інших зелені, в цих фіолетові, у тих блакитні. Як називаються ці птахи? спитав Пантагрюель. Такі вже вони незвичайні і такі химерні. Це метиси, відповів Едітус. А прозиваємо ми їх не нажерами. На нашому острові багато корчем та шинків. Не тільки наїстися, об'їстись можна. Тож вони й сидять там од рання до смеркання. Є тут птахи, які носять на лапках гарні дорогі підв'язки. Є й такі, що носять поверх пір'я знак перемоги над злим духом, а деякі носять баранячу шкуру. Ой, лишенько, як я забалакався з вами, а ви ж голодні. Чотири дні постили, ходімо трапезувати. Едітус повів Пантегрюеля та його друзів спершу до лазень. Там їх скупали, помастили пахучими мастями, а потім завів їх до просторої, затишної світлиці і сказав Прошу до столу. Після чотириденного посту ви будете їсти і пити чотири дні. А спати ми все-таки будемо? спитав панурк. А це вже як самі схочете, відповів Едітус. як кажуть, хто спить, той і п'є. Чого? Розділ 36. Про те, як паламар Едітус показав Пантагрюелеві священного папця. Сидячи за столом, брат Жан спитав у Едітуса Отже, у вас на острові живуть самі лиш птахи? А відомо ж бо, що вони не сіють і не жнуть, тільки літають, стрибають, співають, щебечуть, тьохкають. Звідки ж у вас тільки чудового харчу? Стіл ваш справжнісінький ріг достатку. Нам постачає харчів весь світ, відповів Едітус. Тільки деякі північні країни там народ збунтувався, нічого не надсилають. Ну, без них, певно, можна обійтись, зауважив брат Жан. А вже, ж, а вже ж, Любі гості їжте, пийте, вистачить і наїдків, і напитків. Навіть коли б небеса зробилися мідними, а земля залізною, наш припас не вичерпався б. Нам його стане років на сім, а то й на вісім довше, ніж тривав голод у Єгипці. А ви звідки прибули до нас? Із Франції, відповів панурк. З турені. О, Чого тільки не привозять нам з турені? Кажуть, що герцог туренський. Навіть живе надголодь, бо попередники його завше постачали нам фазанів, куріпок, тетеруків, рябців, каплунів, індиків. Погляньте ну, на клітки, бачте, які всі наші птахи тлустенькі. Вони їдять туренський харч. Отим то вони і співають там милозвучно кращих співів ніде не почуєте. Ну, як же вам не позаздриш? Вигукнув панург. Добре вам живеться на цьому світі. А на тому ще краще буде, відповів едітус. За ваше здоров'я, любі гості. Два дні тривало веселе гульбище, а на третій день пан Теґрюель сказав, що він конче мусить побачити папця. Папець дуже не любить, щоб на нього дивилися, відповів едітус. Проте я постараюся вдовольнити ваше бажання. Він став за столу і вийшов з трапезної. Повернувся десь за чверть години і сказав, що поведе нас до клітки папця, тільки треба йти навшпиньки і не мовити жодного слова. Скрадаючись, вони підійшли до величезної клітки. В ній, розпустивши крила, сидів папець. Біля нього примостилися охоронці, два невеличкі кардинці і шість угодованих єпископців. Панург довго придивлявся до папця, а потім вигукнув «Або дай би нечистий тебе взяв, ну справжня чубата потороча. Тихше, благаю вас, тихше, пошепки мовив дітус. Він має вуха. І все-таки це справжнісінька потороча, не вгавав панург. Якщо папець почує ваші непоштиві слова, вам кінець. Бачите, у нього в клітці водойму, з неї виридуть блискавки грім смерчі, вмить заженуть вас глибоко під землю. То чого ж тут стояти? Вже надивилися, ходімо краще назад до трапезної, обізвався брат Жан. Ні. постіймо ще хвилинку, сказав панурк. Мені хочеться послухати спів папця. Папець співає лише в певні заздалегідь визначені дні і їсть у певні заздалегідь визначені години, сказав дітус. А я їм, коли їсти хочеться. Повертаючись до трапезної, вони побачили під деревом клітку, а в ній старого єпископця. Той сидів, розчепіривши крила, і спав гучно хропучи. А біля нього сиділа гарненька єпископиця і весело щебетала. Оце так, зауважив панурк. Чарівна єпископиця співає аж у і кликоче, а це Черевань дає хропака. Стривай зараз, і ти в мене заспіваєш, тільки зовсім іншої. Панурк подзвонив у дзвін, що висів над кліткою. Про те, що гучніше він дзвонив, то голосніше хропів єпископець. От старий бевсь!» – вигукнув панурк. Все одно ти в мене заспіваєш. Він схопив камінь і замахнувся Схаменіться, чоловіче. сказав Ідітус. коли хочете, вигублюйте всіх королів. Коли хочете ангелів з неба виганяйте. Всі ці гріхи папець вам відпустить, але коли ви торкнетеся котрого з цих чарівних птахів, смерть вам і не тільки вам, а й усі ваші рідні, нинішні і майбутні, та й друзям вашим буде неперелипки. Не забувайте про водойму. Дуже потрібна мені ця водойма, мовив панурк. Пошиваймося звідси, повернімось до трапезної. До столу, друзі, до столу. підхопив Браджан. а ворогам нашим хай шматок поперек горла стане, хай вони кісточкою вдавляться. Вони повернулися до трапезної і знову сіли за столи. Через чотири дні мандрівники розпрощалися з Едітусом. Пан Тагрюель подарував йому гарного складаного ножика. Розділ тридцять сьомий. те, як Пантагрюель потрапив на острів катівню, де жив кіт дряповирв Ерцгерцог герцог пухнастих котів. Мандрівники ситі й веселі посідали на свої кораблі І підставили вітрила ходовому вітру. Через кілька днів вони побачили вдалині острів. Це був острів катівня. Пантагрюель Хотів проминути його, та друзі вмовили його причалити. Як вони про це потім пошкодували? Тільки но вони ступили на берег, як їх за наказом володаря острова ерцгерцога нявнія дряповирва, схопили пухнасті коти. Ви звинувачуєтеся в тому, що, бувши на острові, сутяг побили одного старого сутягу, сказали вони. Ходімо до Ерцгерцога, дряповирва. Пухнасті коти це припаскудні тварини. Вони їдять малих дітей. Носи в них плескаті, шерсть росте всередину, пазурі довгі, міцнющі, гострі. Як хто в ті пазурі попаде, то вже не вирветься. І геть всі носять розшморгнуті торби хто на череві, хто на спині, хто на боці, хто на шиї. Це їхній символ. І девіз. По дорозі мандрівникам зустрівся старий жебрак. Пан Тагрюель подав йому милостиню і той сказав Ой добрі люди, добрі люди, якби ви знали, куди потрапили. Хай господь вам поможе вибратися звідси цілими й здоровими. Присягаюся словом чесного жебрака, ці пухнасті коти скоро захоплять всю Європу, без усякої війни. Загребуть собі всі її багатство. Вони вішають, четвертують, колесують людей, всім стинають голови, всіх кидають у в'язниці та в катівні. Все у них навпаки. Непорядність зветься доброчесністю, злість добротою, зрада вірністю, крадіжка щедрістю. І при цьому вони певні, що в усьому світі немає нікого кращого і справедливішого за них. А те, що вони чинять, чинять для загального добра, щоб ви знали всі війни, пошесті, хвороби, всі землетруси і пожежі, всі бурі, злидні і голод, все це через їхню небачену, нечувану, незмірну лють. На жаль, більшість людей цього не розуміє і ненавидить пухнастих котів не так, як вони того заслуговують. Проте, коли зрозуміють, які підлі підступні та лихі пухнасті коти, то покарають їх страшною карою, і це буде справедлива кара, хоч би яка вона була жорстока. Не буде такого суворого, драконівського закону, який би їх охороняв. Не буде такого правителя, який своєю владою заборонив би загнати їх кудись у лігво і спалити живцем. Батько мій. Коли помирав, взяв з мене обітницю, що я стоятиму отут, на цьому місці доти, аж доки в пухнастих котів ударить блискавка і спопилить їх усіх. Бо люди вже так утопіли, так зачерствіли душею, що їм байдуже до зла, яке є в світі, вони не відчувають його і не думають про нього. А ті, хто відчуває і думає, не сміє, не хоче або не може те зло знищити. Спасибі тобі, чоловіче, сказав панурк. Друзі, тікаємо звідси до кораблів. Та втекти було ніяк. Адже мандрівники вели під охороною, та й ворота острова було замкнено. Охоронці сказали, що увійти сюди легко, а вийти важко. Треба мати дозвіл ерцгерцога дряповирва і перепустку ним підписану. До того ж з ярмарку тікають не так швидко, як з базару. Та й в ноги в нас запелюжені. Їх привели до ерцгерцога нявні адряповирва володаря Катівні. Це був наймерзенніший з усіх пухнастих котів. Він мав три зрослі голови лев'ячу, собачу й вовчу. Лев'яча голова рикала, собача гавкала. Вовча вила. Лапи в нього були вимазані кров'ю, позорі страховинно довгі, гострі й загнуті, ніс, мов воронячий дзьоб, зуби, мов кабанячі ікла, отчиська, мов у сатани блискучі. На стіні, за стільцем, на якому сидів дряповир, була намальована стара баба в окулярах. В правій руці вона тримала піхви від серпа, у лівій ваги. На них висіли й оксамитові торби, одна напхана монетами. Ні. Та я краще постою, мовив панурк. У мене штани нові, камзолку у цей незручно буде сидіти на вашій лаві. Адже вона занизька. Сідай, як ти смієш перечити. гримнув один із підсудників. Не будеш поводитися як слід, земля під тобою западеться, ти провалишся в самісіньке пекло, і ви всі теж. Коли мандрівники посідали, ням нідря гаркнув. гаркнув. давай лиш. А давай лиш. А давай лиш вип'ємо, промимрив у відповідь панург. А давай лиш, відгадай, мою загадку, провадив дряповир. А давай лиш, відгадай сю ж бомить! відгадай. Якась блондинка, дівчина невинна, знайшла без чоловіка та без муки. Подібного до Ефіопа сина, хоча, здіймаючи шалені звуки, він їй прогриз із лютістю гадюки весь правий бік, і так на світ з'явився. А далі в мандри сміливо пустився, де плазом по землі, де летячи, і що чого вельми друг. Наук чудився його віднісши до людей хучі. Якби я був у чомусь винен, то відгадав би я так аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк не відгадаю, розбачливо казав панурк. А давай лиш, а давай лиш, правив своєї дряповир. Ану поглянь, які в нас пазурі. А давай лиш. А давай лиш. Ти гадаєш, що як ні в чому не винен, то ми тебе й на тортури не візьмемо. Ха ха, ха ну й дурило з тебе. Та чи знаєш ти, що закони наші, як павутиння, в них заплутуються метелики і мушки, а ґедзі легко їх проривають і виплутуються. А давай лиш, а давай давайш. Ми справжніх злодіїв та тиранів не ловимо, клопоту від них по самісіньку зав'язку. Ми саме на таких, як ти, ні в чому не винних відіграємося. Сам сатана зараз по душі твої дзвонітиме і по душах усіх твоїх друзів-приятелів теж. Братові жану надокучило слухати варнякання дряповирва. Пане чорт, обізвався він. Я хочу вас спитати, Хіба ж панург може розтлумачити те, на чому сам зовсім не знається? Чи ви хочете, щоб він вам брехав? Ти диви. Ще й цей пащикує, сказав дряповир. Ти що, Бовдори з ланцюга зірвався, давай лиш, а давай лиш, заткни свою пельку і до тебе дійдеться, не минеться. Ну, це ми ще побачимо, пробурчав брат Жан, собі підніс, не дуже я вас і боюся. Ха-ха. Видно, що ти, йолопе, пащикувати наших звичаїв не знаєш. У нас тут говорять про те, про що і гадки не маються. Давай лише, давай лиш. У нас тут признаються в тому, що ніколи не чинили, не коїли і чинити коїти не думали. А давай лиш, а давай лиш. У нас тут навчають того, чого самі ніколи не вчили. А давай лиш, а давай лиш. У нас тут б'ють і наказують при цьому сміятися. А давай лиш, а давай лиш. Чого мовчиш? Тобі що заціпило, блазню? Ти безтямне, а давай лиш, а давай лиш, а женись лишень, на трясті. Біс, архібіс, пан тобіс. вигукнув брат Жан. Ти що? чинця, одружити хочеш? Та ти єретик, не хто інший пю. Ну, раз тут карають невинних, кари нам не минути, мовив понурк. Хай вам біс, я заплачу. За всіх нас заплачу. А ви відпустіть нас з миром. Ми дуже поспішаємо. Відпустити. сказав дряповир. Ха-ха, отак просто. Відпустити. А давай лиш, А давай лиш. Ось уже триста років звідси нікого не відпускають. Не настригши спершу шерсті, а ти не злупивши шкури, і ти гадаєш, що з тобою чинять не. Ну, і відгадаю. вигукнув панурк. З білого баба вилупився довгоносик і виліз із нього крізь дірку, яку сам прогриз. Довгоносик це і повзати і літати вміє, а Піфагор, великий мудролюб, твердив, що цей довгоносик через метампсихоз дістав шею людську душу. Якби ви були люди, то після вашої смерті душі ваші влізли б у тіла довгоносиків, бо на цьому світі ви тільки те й робите, що все гризете та жерете. А на тому світі, певен, я, ви, знавіснівши від пекельних тортур, як гадюки, стали б гризти боки своїх матерів. Сказавши це, панурк кинув на стіл перед дряповирвом гаман, повний золотих екю. Почувши дзвін золота пухнасті коти стрепенулись всі як один, заграли на своїх пазурах, мов на скрипках, і занявчали. І замурчали. Оце так оборудка, оце так оборудка, щедро змащена, смачненька, лакомненька. няу, няу, Які ж ви славні хлопці, хлопці молодці. няу, Я дав, я дав, я дав. Беріть, беріть лиш, беріть, вторвав їм панурк. Це ж гаман із золотом. «Зрозумів вас правильно, поважно мовив дряповирб. А давай ми, а давай лиш сюди гаман. А вийдіть собі з миром, я вас відпускаю. Пухнасті коти повели мандрівників назад до гавані. Та на півдорозі вони зупинилися і сказали Ми відпустимо вас. Аж після того, як ви обдаруєте ще й дряповирваву дружину і наших жіночок. Пухнастих кицьочок, а не дасте грошей не випустимо з котівні. Хай вам, грець, доведеться потрусити гаманом, сказав браджан. Ось я порахую, скільки в мене грошей. Ага, ага гроші у вас є, тоді і нам, Горопа. Розділ 38. Про ТЕ як брат Жан хотів обчистити пухнастих котів. Тут мандрівники побачили, що в гавань заходить величезний караван суден. Вони налічили 68 галер та фрегатів. Брат Жан побіг до гавані розпитатися, звідки припливли ті судна і що привезли. Йому сказали, що судна, навантажені забитою дичиною. Оленями, косулями, вепрами, зайцями, качками, куріпками, рябцями тетеруками, голубами і сувоями шовку і оксамиту. Кому ж привезено стільки добра? спитав Браджан. — Його вельможності дряповирву, її вельможності дряповирвисі, всім пухнастим котам і всім пухнастим кицькам. Відповіли моряки. А як би ви назвали все, що привезли? Вирвами, як же іще. «Стільки дичини ай – обурено сказав брат Жан. Що ж це таке? Адже наш великий король під загрозою смертної кари заборонив полювати оленів косуль і вепрів. Правду кажучи, обізвався якийсь матрос, пухнастих котів ми боїмося дужче, ніж самого короля. Вони куди жорстокіші і лютіші за нього. Отож веземо дичину, щоб задобрити немилосердних. Дряпіжників. Колись давно їх називали сіноїдами, а тепер кличуть вепроїдами, оленеїдами, зайцеїдами, куріпкоїдами. Бодай би вони добра не діждали, сказав Браджан. Скільки людей розорили? Та не мене їх лиха година. Той, хто вирвами живе, від вирв і загине. Братжан прибіг назад до друзів, переповів їм те, що почув, а під кінець сказав. Друзі, послухайте, що мені на думку спало. Заберімо все це м'ясо в особі. І буде в нас свіженька дичина, остобісила та солонина. Звичайно, не задурно, візьмемо, заплатимо, а потім підемо до пухнастих котів і обберемо їх, обчистимо і пустимо голісінькими. Ні, це не для мене, зітхнувши, мовив панурк. Я чоловік боязливий, ви ж самі знаєте. Та ходімо. не відступався брат Жан. Мені набридло байдики бити. Ми вже давно нічого путнього не робимо, тільки їмо, спимо, баляндрасимо. Це не по мені. Як не втну якоїсь геройської штуки, той світ мені немилий. Невже я пристав до вас тільки задля того, щоб служби справляти і гріхи вам відпускати? Чорта пухлого. Згадайте Геркулеса? Чому про нього й досі світом слава котиться? Тому, що він визволяв людей від влади тиранів, нищив розбишак убивць, чудовиськ, хижих звірів, отруйних змій. А хіба похнасті коти не тирани, не розбишаки, не вбивці? Хіба вони не страшніші за чудовиськ, за звірів, за змій? То чом би не нам'яти їм боки і не обчистити їх? Святе діло. Сутаною своєю присягаюсь, ми впораємося з ними, наш буде верх. Мене ви не звабите на це, похитав головою панурк. Я на цьому острові нічого не забув. Чому ж я маю гинути отак собі, не за цапову душу? Та ти не загинеш, сказав браджан. Он який гаман із золотом дряповирвові кинув, не пожалів. Невже в тебе так багато того золота? А ти хіба не бачив, як дряповирв, щомиці розшморгував свою оксамитову торбу? Не чув, як він без угаву приказував давай лише, а давай лиш. Я відразу змедикував, до чого воно йдеться. Той вирішив а ну лиш дам, а ну лиш дам, щедро дам. Тоді дряповирив, нас відпустить. Ухнасті коти, які проводжали мандрівників, тим часом чекали, поки їм дадуть гроші. Побачивши, що після панургових слів мандрівники твердою ходою рушили до гавані, вони обступили їх щільним кільцем і сказали, що не пустять, аж доки не дістануть обіцяного. Ах, ви ж бісові душі. з серцем вигукнув брат Жан. Ну, зараз ви в мене хіба ж такої затанцюєте? Вихопивши меча, брат Жан кинувся до пухнастих котів, та вони дременули хто куди, годі було їх і наздогнати. Мандрівники попрямували до гавані. Аж тут до них підбігла стара шинкарка і почала скаржитися на їхніх матросів. Вони, мовляв, обідали в її шинку, потім лягли спочивати, а тоді пішли і не заплатили за постій. Шинкарчині слова підтвердили свідки яких вона привела з собою судовий виконавець і двоє помічників. Брат Жан, не торгуючись, заплатив п'ять су, що їх правила шинкарка, а потім побіг до шинку. Вихопивши меча, він в одну мить розрубав мечем перину, подушки, взяв на оберемок сінник, ковдру та двоє простирадол і так само бігцем повернувся до гавані. Відвів таки душу. Нарешті всі посідали на кораблі. І пан Тегрель звелів відчалювати. Мандрівники вийшли в море. Та незабаром зірвався дуже вітер. І Юнга, що сидів на щоглі, крикнув, що кораблі несе назад до острова катівні. Ой, пане капітан, повертайте голублі. злякано вигукнув панург. Нічого... — панурк. Розділ тридцять дев'ятий. Про те, як мандрівники сіли на мілину і як їх порятували мореплавці, що пливли з острова Ентелехії. Діждавшися погожої години, мандрівники підняли якорі та ледве встигли проплисти двадцять дві милі, як знявся ураганний вітер. Кораблі закрутило, мов тріски. Проте лоцман сказав, що особливої небезпеки немає, бо небо ясне і море спокійне. Треба пробиратися крізь смерч і плисти собі далі. Так вони і зробили. І Їм вдалося вирватися із вітряних обіймів. Однак, врятувавшися від стілли, кораблі потрапили прямісінько в пащу харібди, сіли на мілину, пропливши всього кілька миль. От! такої З вогню та в полум'я. вигукнув панурк. Вітер вив і стогнав у снастях. Пантерюель та його друзі засмучені, тяжко зітхали. Тільки брат Жан був веселий, усіх підбадьорював і водно торочив, що небо їм поможе і що він бачив на верхівці щогли вогник святого Ельма. А це це добрий знак. Всі трохи повеселішили після слів брата Жанна, тільки панурк не дуже йняв їм віри. Ой, якби ми зараз опинились на березі, щоб у кишені в кожного було подивісті тисяч кю, мовив він замріяно. Задля цього я вам і цапа видоїв і осла загнуздав би хвоста. Я навіть ладен, поки й віку мого не женитися. Тільки зробіть так, щоб я перескочив на берег. І конячину якусь дайте. А слуги не треба, я й без слуги обійдусь. Недарма ж один стародавній учений сказав, що кількість наших хрестів, тобто турбот, клопотів і чвар, відповідає кількості наших слуг. Отож, чим їх менше, то краще. Я сам себе годен доглянути ще й як добре. Аж тут мандрівники побачили великий корабель. Який підпливав до них. На палубі його громадились величезні барабани, і юрмалися люди, поважні й статечні з вигляду. Поміж них Пантагрюель уздрів Анрії Котираля, давнього свого приятеля. На поясі в нього висіла осляча голова. В лівій руці він тримав старий засмальцьований ковпак, у правій капустину. Побачивши Пантагрюеля, він радісно вигукнув Здоров, друже, а ти знаєш, що це в мене? І він показав на ослячу голову. Це божественний витвір природи, а це? він показав на ковпак. Магістерська шапочка, а ось це. він високо підняв капустину. Місяць трава. З допомогою цього чудодійного зілля ми скоро добудемо філософський камінь. Звідки і куди ви пливете? спитав Пантагрюель. Пливемо з острова Ентехелії в Турень. Веземо Алхімію. А що то за люди на палубі? Поети, співаки, музики, астрологи, алхіміки, геоманти, годинникарі та всякі інші вчені й майстри. Всі вони везуть від мудреців з острова Ентелехії чудові рекомендації. Ну, коли ви всі набралися розуму на тому острові, то подумайте, як зняти нас з мілини, угідливо запропонував панурк. Мені вже сяйнула думка, відповів Андрій котираль. Зараз ми вам допоможемо. Він наказав матросам вибити дно у 7 мільйонів 532 тисяч 810 великих барабанів. Після цього барабани прив'язали до кораблів і взяли кораблі на буксир. Тоді смикнули щосили, і кораблі зійшли з мілини. Їх повели на глибінь. Барабани гуготіли. Рін шурхотіла, бадьоро погукували, підспівували матроси, і всі ці звуки зливалися в зграйну музику. Мандрівникам було так приємно її слухати, як Платонові музику світил, що рухалися по небу. Щоправда, чув він її у вісні. Панта Грюель та його друзі наповнили барабани мореплавців ковбасами, скотили їм на палубу 62 бочки вина. Зненацька до корабля підпливли два величезних фізетери і пустили водограї. Вода залила і барабани, і людей. Геть всі змокли до рубця. Панурк, дивлячись на них, реготав, аж за боки брався, аж селезінка потім у нього дві години боліла. Я хотів почастувати їх вином, сказав він. Але фізетери мене випередили, солоненькою водичкою напоїли. Хай. Посланцюють, адже прісною водою вони грабують, тільки руки не вмиють. Тож так їм і треба. Раптом зірвався вітер, кораблі понесло, і пан Тагрюель не встиг навіть попрощатися зі своїми рятівниками. Розділ сороковий. Про те як Пантеґрюель прибув на острів Ентелехію, де королювала Квінте Сенсія. ЛОЦМАН щасливо обминув вітряний смерч. Після цього мандрівники пливли ще дванадцять годин, а тоді увійшли в гавань острова Ентелехії. Недалечко від гавані стояв палац королеви. На березі їх зустрів легіон лучників. І ратників. Вони заступили мандрівникам дорогу, звеліли віддати зброю і суворо спитали Що ви за одні, звідкіля прибилися? Пантегрюель та його друзі, ні де правди діти, розгубились і навіть трохи злякались, хлопці? Та ми ж і з турені. оговтавшись першим, вигукнув панург. Це провінція у Франції. Нами володіло нестримне бажання побачити королеву цього острова, квінтесенцію, привітати її, скласти їй шану. Опріч того, ми хочемо познайомитися з островом Ентелехією, про який так захоплено розповів недавно Анрі Котерайль. Ну, як ви сторені, то ласкаво просимо, сказали дозорці. Стуренні в нас уже чимало гостей побувало, і всі нам до вподоби припали. А з інших місць та країв приїздили такі вже горді, через губу розмовляють, що не скажеш вони тобі поперек, ще й наглузи беруть. Ех, жабу б їм у рота. Ні, ми, люди прості, але душі в нас чисті й щирі, мовив пан Тагрюель. Ми не образимо вас нічим, тим більше не сміятимемося. Ми вам віримо, приязно відповіли дозорці. Вони по дружньому обняли мандрівників. А ті обняли їх. Потім дозорці повели їх до палацу королеви. Старший дозорець хотів би щось сказати пантагрюеві та не міг дістати до його вуха, тож звелів принести драбину чи ходулі. Якби на те була воля її величності, зауважив він, то й ми стали б такі саме високі на зріст, як ви. І Якщо її величність ласкаво цього побажає, так і буде. В галереях палацу Пантегрюель та його друзі побачили силу селенну недужих і калік, прокажених, чумних, сліпих, глухих, кульгавих і всяких. Вони стояли, сиділи гуртами і, здавалося, чогось чекали. З цікавістю їх оглянувши, мандрівники подалися далі. В одній із галерей вони зупинилися. Старший дозорець показав їм на молоду хоч їй було не менше, як 1800 років, вродливу, пишною вишукано вбрану даму. Даму оточував гурт інших дам і кавалерів. Оце є її величність королева Квінтесенція, мовив дозорець. Проте зараз я вас до неї не підведу, не час. Станьте отут і дивіться, що королева робитиме. Подейкують, що у вас королі лікують золотуху. Падучу гарячку в досить дивний спосіб, доторком руки. А наша королева стілює геть усі недуги і пальцем не торкнувшися недужого. Вона сідає до органа і награє різні пісеньки для кожної недуги свою. Нічогісінько більше не робить, а всі недужі враз стають здоровими ось самі побачите. І справді. Королева сіла до органу, такого гарного, незвичайного, що й описати його годі, і поклала руки на клавіші. Ввели гурт прокажених. Королева натиснула на клавіші, залунала чудова музика, і всі прокажені той ж миті одужали. Привели юрбу отруєних. Королева заграла іншу мелодію, і всі вони враз стілилися. До зали заводили сліпих, глухих, німих, кулігавих, скарлючених, вносили паралізованих. Королева грала щоразу іншу мелодію, і недуги та каліцтва з усіх як рукою знімало. Сліпі прозрівали, до глухих повертався слух, до німих мова, паралізовані схоплювалися на рівні І йшли в танок. Захоплені, приголомшені, зачаровані цілющою силою якою так щедро наділив господь королеву, мандрівники попадали перед нею на коліна. Королева підійшла до Пантагрюеля і торкнулася його голови букетом білих троянд. Це привело його до тями, він звівся Китай шляхетності, яке ви промінюєте, ви, шановні наші гості, свідчить про те, що душі у вас високі, чесні й добрі. Я відчуваю чари ваших смиренних виявів подяки, і це дає мені певність, що серця ваші вільні від шкідливого і пихливого суємудрія та вільнодумства, що ці серця Всотали в себе воїстину мудрі іноземні вчення, а побути звичаї простолюду, нині такі, що цих можна по різному прагнути, однак осягнути їх нелегко. Ось чому мені, володарці цього острова і всього, що є на ньому, несила стриматись. Я кажу вам ви мої любі, любісінькі. Найлюбіші гості. Я чоловік темний, прошепотів панур Пантагрюелеві на вухо. Не можу втнути, що вона каже, а вже й відповісти поготів. Прошу вас, відповідайте ви. Однак і Пантагрюель не здобувся на відповідь. Всі мовчали, мов би води в рота, набравши. Ви мовчите, сказала королева. Це добрий знак. Це доказ того, що ви вийшли зі школи піфагорійців, а в школі цій мовчанка була символом знання. Єгиптяни теж мали мовчанку за божественне одкровення. А рід, мій, походить саме від піфагорійців. Складаю вам якнайкраснішу подяку за вашу увагу до мене. Королева обернулася до слуг і вигукнула Кухарі. До панацеї. Придворні, підійшовши до мандрівників, просили вибачити її величність за те, що вона не запросила їх до свого обіду, річ бо в тім, що королева квінтесенція за обідом їй стільки антитіла, абстракції, уявлення мрії, сни і жахи. Пан Тагрюеля та його друзів відвели до великої зали, де були накриті столи до обіду. Сказати, що столи вгиналися від наїдків, це нічого не сказати. Відомо, що великий бог Юпітер, на вичиненій шкурі кози, яка вигодувала його на кріті, на цій самій шкурі, що правила йому за щита їду в битві з титанами, записав геть усе, що діється на білому світі. А для того, щоб перелічити всі наїдки і напої, якими пригощали мандрівників на острові Ентелехії, не вистачило б і вісімнадцяти шкур. Коли б я мав сто ротів і сто язиків і залізну горлянку, то й тоді не був би годен про них розказати навіть про третину від половини того, чим пригощали в палаці її величності королеви квінтесенції. Призволяючись